Золотим призером цьогорічного чемпіонату Європи з легкої атлетики серед людей з вадами інтелекту став Василь Біленко. Також його обрали найкращим спортсменом липня в Івано-Франківську. На змаганнях у Парижі легкоатлет двічі переміг в бігах з бар'єрами на дистанціях 400 та 110 метрів. Далі чемпіон Європи з легкої атлетики Василь Біленко. З перших метрів почав дуже сильно, і суперники не витримали мій тиск, і чуть-чуть по дистанції, так як кажуть, наїлися. Я вже до фініша добігав спокійно, переможець. А на 110 теж, там трошки проблема була, тому що спочатку казали добрий старт, а потім прийшли, сказали затримка на 40 хвилин чи на скільки, потім прийшли, через 5 хвилин сказали, у вас вже старт. Там теж трошки на це і зібрався, і теж виграв. Відзначилося успішним виступом у Берліні ще двоє прикарпатських легкоатлетів. Павло Булайкевич та Юлія Шуляр здобули срібло в бігах на дистанції. Окрім того, вони виступили у складі національної збірної, яка посіла перше командне місце. Їхній тренер Євген Єрузель каже, що пишається своїми вихованцями. Змагання проходив з 14 по 22 липня. В Парижі збірна виступила дуже достойно. Ми завоювали, виборили 15 золотих медалей, 4 срібні і 3 бронзові. В підсумку ми завоювали перше команди місце, набагато обійшовши другу команду поляків і третю португальців. Тепер прикарпатські спортсмени готуються до змагань з легкої атлетики, які відбудуться у жовтні в Дубаї. Каліна Борисевич, Ігор Попик, ЮА «Карпати».